Господи, не позбав мене небесних Твоїх благ, Господи, визволи мене від вічних мук, Господи, розумом чи духом, словом чи ділом зігрішив я. Прости мені, Господи, визволи мене від усякого незнання, забуття, легкодумності, закам'янілої нечутливості, Господи. Визволь мене від усякої спокуси, Господи, просвіти моє серце, затьмарене злою похіттю. Господи, як людина я зігрішив, Ти ж, як Бог, щедрий. Помилуй мене, знаючи неміч моєї душі. Господи, пошли благодать Твою, напоміч мені, щоб я прославляв ім'я Твоє святе. Господи, Ісусе Христе, запиши мене, раба Твого, у книзі життя і подай мені кінець благий. Господи Боже мій, хоч нічого доброго я не вчинив перед Тобою, але дай мені з благодаті Твоєї покласти добре починання. Господи, зрости мене моє серце росою Твоєї благодаті. Господи, неба й землі, пам'яни мене грішного, мерзенного і нечестивого раба Твого у царстві Твоїм. Господи, прийми мене в покаянні. Господи, не залишай мене. Господи, не дай мені впасти у спокусу. Господи, дай мені благі помисли, Господи, дай мені сльози каяння, пам'ять про смерть та упокорення. Господи, дай мені твердий намір покаятись у гріхах моїх, Господи, дай мені смирення, чистоту тіла мого та послух, Господи, дай мені терпіння, великодушність і лагідність, Господи, вкорени страх Твоїх благий в серці моєму. Господи, сподоби мене любивти Тебе від усієї душі моєї і в усьому виконувати волю Твою. Господи, захисти мене від лихих людей і бісів, і пристрастей, і від усього шкідливого для мене. Господи, твори за Твоїми бажаннями все, що Ти хочеш, і нехай буде воля Твоя у мені грішні, бо Ти благословений єси навіки. Амінь.